не вийшло в нас продуктивного і конструктивного дня. Вже розходяться народні обранці. Законопроект 10062 почали розглядати, але чомусь голову в пісок всі запхали і розходяться, хоча можна було дискутувати в правках, зробити його правильним. Бо якщо на початку ми хотіли спростити видачу посвідчення УБД для військових, бо сьогодні для військового це проблема отримати посвідчення УБД, то все зведеться до того в редакції «Слуги», що потрібно всіх завести в електронний облік і в електронний реєстр і отримати про людину навіть ту інформацію, яка не потрібна для того, щоб знати про нього дані, як про резервіста чи військового зобов'язаного. Ну, тому, власне, така ситуація, що з цим законопроектом будуть проблеми, можна було би про це поговорити, подискутувати, але вони більшості цього не люблять. Вони люблять все швидко і не завжди правильно.